43-я сесія міськради Дніпра. Традиційно її початок ознаменувався подякою нашим лікарям. Ще 12 героїв у білих халатах отримали пам'ятні медалі, подяки та цінні подарунки. Далі – голосування. У підсумку у Дніпрі дерусифікували ще 73 вулиці. Зокрема, за зверненням містян вулицю Подібрацької перейменували на Кожум'яки. Сьогодні якраз приклад – перейменували, місцеві жителі вийшли з ініціативою і змінили на ту назву, яка подобається місцевим жителям. Це абсолютно нормальний процес. Тобто головне, для чого ми це робимо – це в першу чергу для наших жителів. Також депутати збільшили молодим педагогам Дніпра щомісячні виплати. На сьогодні цю муніципальну надбавку отримують 111 містян. Якщо раніше це було 2 тисячі гривень, тепер ми говоримо про 5 тисяч гривень з урахуванням податків. Молоді педагоги, які працюють перші 3 роки у навчальному закладі, після закінчення свого закладу, скажімо так, усіх рівнів акредитації, матимуть змогу отримувати таку матеріальну надбавку. Земельні питання викликали жваву дискусію під час засідання. Втім, Дніпро повернув 2 земельні ділянки, які у свій час незаконно вивели з комунальної власності громади. Наступна сесія буде бюджетна. На ній депутати враховуватимуть і допомогу нашим захисникам. Дніпро, як відомо, є одним з найбільших донорів для Сил оборони України. Тобто було рейтингування журналу «Фокус», який показав, що Дніпро найбільше серед міст, згідно відкритих даних, допоміг. А нещодавно ми також публікували зведену інформацію про допомогу. І ми розуміємо, що практично 4 мільярди гривень за 2 роки було витрачено на Сили оборони. Засідання тривало близько години. Депутати працювали в конструктивному режимі.